Ну я за 2 роки, поки окупована Херсонщина, я такого сладкого кавуна ще не пробував за ці 2 роки. От зараз ми розріжемо, це у нас талісман кавуни. І є об'єм, що саме цікаво, є баштанник, а цвіт дивіться який. Об'єм є, є баштанник, всього 37 гектар будуть, і пізніше трошки будуть, і зараз є. Дині у нас це мазім і амал. Но диня теж, вона вирощена без полива. А це має велике значення. Якщо на поливі, то вкус буде зовсім не той вкусна. Кстати, місце положення, це, може знаєте, Балта, Одеська область. Всім добрий день. Ось приїхав до знайомих на поле з кавуном. Кавунчики є, бачите, ось посаджені без капельного полива. Без капельного. Ось такі кавунчики. Є талісман, є карістан. Ну, карістан ще він зеленкуватий, він такий розовий. Ми вже пробували кавуни, це зараз знімаємо ролик. Я, якщо чесно, як їхав на поле, ну, думаю, як обично кавуни такі, середнячок. А це попробував цей кавун. Ну, я за 2 роки, поки окупована Херсонщина, я такого сладкого кавуна ще не пробував за ці 2 роки. От зараз ми розріжемо, це у нас талісман. Ось. Ну такий, до 10 кілограм, середня вага це від 5, ну 5-8, це середнє, ну є і 10, є і попадається 12 кілограм. Зараз ми його розріжемо, ну це дійсно кавуни. І є об'єм, що саме цікаво, є баштани, дивіться який цвіт, це талісман. Гляньте, зараз ми будемо його ще раз пробувати, я правда вже пробував, ну ще раз попробуємо. Оце кавун. А цвіт дивіться який. Ярко-красний. Ну я так думаю, що посаджений без каплі, без полива. І того він получився такий солодкий. Це точно, що без полива. Без полива ж, так? Да? Ну ось ж каплі немає, він на 2,10 посіяний. Все як положено. Гербіцидом ні разу не кроплений. Гербіцидом, максимум шаровий. Хазяїн каже, не кроплений. Ну, а смисла нема гербіцидом кропити на багарі, його краще просапати. Це ж всі знають, хто займається кавуном і хто купляє його. Так що дзвоніть. Об'єм є, є баштанник, всього 37 гектар будуть. І пізніше трошки будуть, і зараз є. Є диня. Ну, зараз ми на диню підемо, вам покажемо. Диня амал і мазім. Люди є, бригада є, щоб можемо від 1 до 10 машин в день загрузити. Кому цікавий об'єм, от кавуни, я ж кажу, це ну, дійсно настоящі кавуни. Я такі кавуни їв 2 роки назад, це на Херсонщині, на Лівобережжі. Після того я скільки раз і на полях був, і купляв кавуни, але я таких кавунів не пробував. Це я не то що розказую, от все, приїдете на поле і попробуєте цей кавун. Диня, кстати, є ще ефіопки 3 гектара. Ну вона зелена, вона буде десь через днів 10, мабуть. Зараз якраз... І Ребекка. Ребекка ще є ізраїльська. Є ще Ребекка. Теж вона, да, зелена? Да. Ребекка є. Ну, є ефіопка. Ефіопка, 3 гектара. Ну, теж об'єми можна буде грузити від 10 тонн там, до 20 за одну виборку. Тобто все це організовується, все це якість гарантуємо. Що погрузиться нормальний кавун. Так що все, йдемо на диню. Так, а ось все, прийшли на диню. Дині у нас це мазім і амал. Ну, по пів гектара. Пів гектара амала, пів гектара мазім. Тож, зараз ми будемо пробувати мазім. Ось, бачите, отакі диньки. Ну, середня маса це буде, вона ж в ящики грузиться ця диня. Шестерки, сімерки, ну будуть і восьмерки, звісно, ну такі диньки, самі ходові, ось. Зараз теж розріжемо, попробуємо. Ну диня теж, вона вирощена без полива, а це має велике значення, якщо на поливі, то вкус буде зовсім не той, навіть от карістан, продюсер, якщо він на поливі,
Він не такий солодкий. Все на багарі вирощене. Тому зараз попробуємо диню. Солодка, вкусна диня. Ну, вона мені трошки, бо я кавуна наївся, кавун він дійсно як меду наївся. 25 липня, от 26-го ми можемо загрузити вже до, от 5 до 10 тонн за день. Тобто є ще там, зараз підемо ефіопку покажемо, ну вона зелена. Ефіопка ще зелена. Це буде пізніше, через днів 10. Вон є трошки карістана, ну він ще розовий карістан. Зараз все теж йдемо, показуємо. Так, а це ось офарао. Ну він ще зелений, бачите, він ще малий, росте. Ну такий. 5 кілограм, ну оці повинні бути 10-12 кіл, як виростуть. Ось. Ось так що. Кавунчик буде. Спочатку талісман відгрузимо, а потім вже будемо фарао, всі ці остальні. Так, а це ось прийшли ефіопку показати. Ось дивіться. Ну вона зелена, я ж кажу. Ну, тиждень, може 10 днів. Ну дивіться, яка вона крупна. Без мухи, тому що муха тут, що-що, а на динях муха оброблялась постійно, бризкалась. Хлопці знають, коли треба бризкати. При цвітінні, коли льот цієї мухи. Так що муха тут, мухи нема. Кстаті, місце положення, це, може знаєте, Балта, Одеська область. Це 20 кілометрів від Балти. 150 до Умані. То воно, поле знаходиться, Одеська область, але воно сюди, більш центральну Україну. Це межа. Можна сказати, Вінницька, Черкаська область, воно тут все рядом. Так що, через тиждень буде ефіопка. Тож об'єм буде її нормальний. Кому цікаво, я ж кажу, ми зацікавлені, щоб такі клієнти, та всі, від бусиків починає до 20-х. От. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте, будемо раді відповісти. От. Скільки кому треба, все загрузимо. О, там є балони такі, по кілограм 10 буде, напевно. Да, ось дивіться. Що саме, наприклад, навіть. Ну це ще, мабуть, не велика, не сама велика. Ну, таку візьміть в руки її. Ну така вона почти як кавун. Я ж кажу, така динька. Хороша. Є воно Чарльстон Грей кавун. Ну він ще зелений. Ще він росте, буде трошки пізніше. Це йде. Етапно. Той одійшов, другий почався. Так само й диня. Той одійшов. Ще є 3 гектара якого кавуна? Фарао. Фарао. Ну він буде теж десь через днів 10. Фарао. Це теж хороші кавуни. Він, і фарао, кстати, він должен бути ще сладший за талісман. Фарао должен бути шикарний. Це сінгентовський, по-моєму, да? Якщо я не помиляюся. Да. Сінгентовський. Всім гарних продаж. Всім гарних покупок. Звертайтеся, звертайтеся. Так, звертайтеся, якщо що, за колонами.